Кожна десята захисна споруда «Прилуг» готова приймати людей у випадку надзвичайної ситуації. Щосьома готова частково. Про це новинам на ЮА Чернігів сказав провідний фахівець Прилуцького міськрайонного відділу управління ДСНС в області Віталій Сердюков. Як виглядає протирадіаційне укриття та де розташовується підземний пункт управління тероборони «Прилуг», бачила наша знімальна група. Це підвальне протирадіаційне укриття у 25-му дитсадку «Прилуг». Тут дві кімнати, туалет і резервуар для питної води. Також опалення і світло, а стіни розфарбовані так. Лавочок багато і, в принципі, у нас всі стільчики тут є, ми забезпечили. Ну, для наших дітей, ну, в принципі, тут і на підлозі є ще й покриття коврове, то ще можна сісти. Вентиляція є, два входи. Ну, в принципі, я жалю, що можуть на в течение продовжительного часу тут знаходяться діти. А тут у разі надзвичайного стану розташовуватиметься пункт управління територіальної оборони в Прилуках. Це сховище філії «Укртелекому» на вулиці Київській, 166. У нас знаходиться пункт управління. На случай надзвичайних ситуацій пункт управління. Здесь є виведені в принципі, розетки, телефони. И написано, какие, допустим, службы запаралены, ну, телефоны, что есть. В случае чего, что телефончики подключаются, и отсюда уже можно будет руководить ситуацией в городе. В данной комнате, видите, здесь есть у нас топчанчики, чтобы люди могли отдыхать. Он есть, видите, ну что, не собранные. То есть на момент, когда это надо будет, будет все собрано. Есть здесь средства индивидуальной защиты, противогазы. Є резервуари для питьової води. Всі захисні споруди і сховища «Прилуг» позначені на цій карті, яку склало управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Одне із них розташоване тут, на вулиці Земській, 39, неподалік від підземного приміщення вказівники. Тут є опалення та світло. У випадку надзвичайної ситуації мешканці будинку повинні взяти з собою стільці та їжу. Люди теж повинні ж, вони должны понимать, что есть у них такая споруда под боком, но там немає ничего, что если ну, вы хотите там укрыться, то вы должны, соответственно, бігти туда с чимось. Взять с дома стільці, там якісь продукти харчування, води і так далі. Загалом в місті 47 захисних споруд, 20 сховищ та 27 протирадіаційних укриттів, каже Віталій Сердюков. Готових до прийому людей – 10-та частина. Укриття від артобстріла, скажімо, можна укритися в усіх. Якщо згідно вимог, скажімо, інструкції про утримання захисних споруд, то готових у нас там їх, ну, скажімо, відсотків 10, обмежено готових, скажімо, відсотків, мабуть, 70. Якщо у радіусі 100-200 метрів від оселі немає обладнаної захисної споруди, сховатися можна у підвалі багатоповерхівки чи приватного будинку, каже Віталій Сердюков. Вікторія Кириченко, Дмитро Потіпака, новини на ЮА Чернігів.